З нового року в Лисичанську міська тепломережа відмовилася розсилати рахунки за послуги. Суми називають телефоном. Я позвонила туда в теплосеть, взяла девушка трубку, я интересовалась, сколько платить, а потом говорю, а почему так много? Я еще не сравнивала, что в два раза, ровно в два раза. Она говорит, а потому что, значит, в прошлом году, может, было теплее. Також нараховані цифри можна побачити в інтернеті, в особистому кабінеті користувача. Та це не так просто, скажуть літні люди. Який там смартфон у нас? О, тут телефон за 3 копійки куплений. Ну як можна жити? Попри скасування паперових квитанцій, сплачувати за опалення треба вчасно, кажуть пенсіонери. А якщо щось не дочули в слухавці або не вміють звірятися онлайн, самі йдуть до комунальників. Ні, от це от мені спасибо, що сестра хоч немножко обновила. Більше нету нічого. Вот такой телефон. И приобрести вообще нет возможности. Пока еще есть силы, пока я хожу. Конечно, кто приболевший, понятно. До цього, говорять містяни, було все більш-менш зрозуміло. Витрачені гігакалорії та тариф помножували на площу квартири. Нині людям називають лише одну суму. Дехто вважає, це стали робити навмисно. За під'їзд. Ну, це ж абсурд. Якщо потоплення були батареї, батареї нету. Ну, в общем, обдирают, как хотят. Нам это вообще не нравится. Они поставили счетчики, сами снимают счетчики, кто там, что там, за что. Не лише пенсіонери. Молоді жителі Лисичанська розповідають, що теж втратили розуміння, за що і скільки віддають, хоч і можуть зазирнути в електронний особистий кабінет. Пожалуйста, скажите нашему вот этому директору теплосети, пускай он эти платежки, как они насчитывают, я просто не понимаю. Это вообще, ну, это издевательство над народом. Так я звоню туда, там абонент не абонент, просто постоянно занята в абонент столе, в теплосети. У меня просто очень холодно, и 4000 за что, я просто не представляю. У тепломережі відмову від паперової розсилки пояснюють піклуванням про абонентів. Почему мы перестали разносить квитанции? Во-первых, это как бы затратная часть, немалая. Это бумага, это печать, это заправка картриджей, которая ложится в тариф. Так даже, я считаю, для них удобнее. Они получают информацию, сразу делают оплату, без комиссии. На вимогу, запевнили нас у підприємстві, можуть видати детальну роздруківку з поясненням, скільки і за що нарахували. Проте на практиці в обонвідділку таких відомостей містяни домагаються зі скандалом. Ноябрь був полтори. А декабрь 2500 насчитали. У них в электронном кабинете захожу, смотрю, сколько мне начислено. И все. Ну, в целом, да, цифры-то понятны. За что плачу? Ну, непонятно. В установі також попередили, що місяця суми будуть різні. Це залежатиме від кількості гігакалорій, витрачених на обігрів будинку. Максим Кондратенко, Наталя Шарай, телеканал Донбас.